Давайте так. Може бути, що його викличуть до Києва. Ще узгодимо. Те, що він з вами зустрінеться, 100%. Нема як до села Верхівці дістатися, скаржиться учасниця акції Марія Бабій. Це колишній Ярмолинецький район, додає жінка. Коло самого села їздить поїзд, нам ні автобуса нема, до автобуса нам 5 кілометрів по бездоріжжю ходити. Ходило 4 поїзда, потім один оставили. Вже й той один забрали, бо локдаун. Добре, ми согласні. Ну, вже всі поїзди пустили, тільки на Кам'янець не пустили, бо локдаун. За словами учасника акції Анатолія Савєлєва, раніше на дачу у Вищих Вовківцях їхав електричкою. Я картошки не маю де посадити, поле пустує, не маю чим добратися. А платити за автобус, то пенсії не хватить. У нас ж багато є людей, дачників, там же ж у нас в Вищих Вовківцях десь більше 500 чоловік дачі мають, роботники радіозаводу. Тому люди мають там ці дачні участки, городи, все. Чим їм добратися туди? До студентського міста Кам'янець-Подільський має ходити електричка, вважає Марія Слободян. Студентський город і без сполучення. 120 маршрутка в Кам'янець і з Кам'янця. Дитина отримує там чи стипендію, і платить за обучення, ну, за учобу. Що вона має з'їсти? Яку булочку чи стакан кефіра? Вона втратить на маршрутку. А залізна дорога каже, що у них вагонів нема, нічого нема. А де вони поділися? Начальник Хмельницького залізничного вокзалу Володимир Давтян від коментарів Суспільному відмовився. Я на питання, во-первых, не компетентен. Я на такі питання, по-перше, відповідати некомпетентний. Це інтерв'ю не моє. Я прийшов сюди вирішувати питання. Можу я його вирішити чи не можу? Ви можете ці питання вирішити? Ні, я не вирішую ці питання. Один з ініціаторів акції Микола Камінський каже, начальник залізничного вокзалу пообіцяв наступної середи зустрітися з уповноваженим представником Жмеринської станції, який підпорядковується Хмельницький залізничний вокзал, аби обсудити можливість відновлення курсування електрички. Михайло Жилев, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.